ПЦ спростовує чутки щодо масового переходу священників у нову православну церкву України. Натомість, зазначають, тиск на церковників дедалі зростає. Більше того, за порушення законодавства України, зокрема, за примусові переходи сільських громад, досі нікого не покарано. Тому по закону, якщо правильно його трактувати, то повинна приймати парафіяльна рада, або члени релігійної громади, ті, які кожен день ходять на службу, сповідуються, причащаються. Я спростую цю думку і інформацію про те, що масово переходять в ПЦУ в Вінницькій області, в Вінницькій єпархії, тому що я говорив, що за цей період, враховуючи з 15 грудня до сьогоднішнього 15 березня, перейшло 17 священнослужителів, це невелика кількість, враховуючи взагалі взяти всю Вінницьку область, а в нас 1003 храми.